Відсутність єдності заради збереження української державності призвела до втрати держави. Це головний урок для нашої української історії. Власне, про це наш фільм. Це фільм «Історик української революції Полтавщини». І надзвичайно цінно, важливо і знаково, що наша полтавська влада, обласна державна адміністрація, депутати обласної ради, департамент інформаційної діяльності і комунікації з громадськості і особисто пані Вікторія Пилипенко сприйняли нашу заявку як з розумінням важливості і цінності на даному суспільному етапі.